В одному із випусків новин ми розповідали про те, що чоловік, якого пов'язують з діяльністю міжнародного наркосиндикату «Хімпром» на Волині. Його, як неідентифіковану особу, помістили в центр для нелегалів у Журавичах. Але там чомусь дуже опікуються його персональними даними, тож не стали говорити журналістам нічого. Між тим, ми поцікавилися у Генпрокуратурі, СБУ та Нацполіції, як проходить розслідування справ щодо осіб, причетних до діяльності цього наркоугрупування. Деталі розкажуть мої колеги. Ми вже розповідали, що росіянина Олександра Щепцова, якого в ЗМІ називають одним із лідерів міжнародного наркосиндикату «Хімпром», 6 грудня затримали на його дині, коли той зі своїми анульованими українськими паспортами намагався виїхати за кордон. Луцький міськрайонний суд відправив чоловіка в центр для нелегалів, що в селі Журавичі, де він має перебувати до 6 березня включно. Мовляв, стільки ідентифіковуватимуть особу. Проте нашу знімальну групу на територію не впустили і не взяли ані спростовувати, ані підтверджувати, що пан Щепцов саме там. Мовляв, захист персональних даних. Ось такий каламбур. Захист персональних даних неідентифікованої особи. Хоча про Щепцова в інтернеті знаходимо чимало інформації. Наприклад, про мітинг у 20-му році під стінами ГПУ, де люди вимагали не спускати на гальма розслідування справи після гучного викриття силовиками нарколабораторії синдикату. Дмитро Кальонов, який був одним з ініціаторів мітингу, пригадує, що придувало цьому. Та мені просто обратились несколько родственников, у которых как бы, ну, дети, у одной, допустим, женщины был, сыну было 18, а другой семейной паре, сыну было тоже 20, и вот на всей этой деятельности их просто убили. Их просто убили, их тела нашли вот в Львовской области, там в лесах. Вот. И потом, как следствие, все это начало выходить, что вот на эту структуру. І ко мені пішло дуже багато обращень. Після облави силовиків чимало людей було арештовано, але самого Щепцова, схоже, ця участь оминула. Подейкують завдяки великим грошам і впливовим знайомствам. Зокрема, у ЗМІ поряд з його прізвищем часто згадується такий собі Артем Петрашкін. Чи то екс-працівник Генпрокуратури, чи то екс-СБУшник, чи адвокат. До слова, в Ютубі гуляє відео, де особа, підписана як Олександр Щепцов, називає це прізвище. 50%, щоб віддавали з виручки і можна було працювати. Кому віддавали? Тобі або тобі? Мені, Артем, правильно? Ми намагались запитати у пана Артема, чи підтвердить або ж спростує він ці зв'язки. Але доступний нам номер телефону постійно поза зоною. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Ми поцікавилися долею кримінальних проваджень, які з'явилися після показового гучного викриття нарколабораторій і, зокрема, Щепцовим. В Нацполіції наш запит попросту проігнорували, в СБУ проста відписка, більш багатослівнішими виявилися в Генпрокуратурі. Нам відповіли, що кримінальне провадження від 2018 року, тобто, точніше, розслідування цього кримінального провадження досі продовжується. Під час досудового розслідування було затримано 20 осіб. За результатами до суду скеровано 22 обвинувальних акти стосовно 27 осіб. Кримінальне провадження стосовно 2 осіб, керівників злочинної організації, виділене в окреме провадження. Досудове розслідування зупинене у зв'язку із розшуком. Підозрювані перебувають у міжнародному розшуку. Зазначена у запиті особа не знаходиться під слідством у цьому кримінальному провадженні. Рішення слідчого судді щодо тримання під вартою не приймалося. Також додали, що було винесено 17 обвинувальних вироків. У 5 кримінальних провадженнях розгляд у судах досі продовжується. Між тим, як зазначив Дмитро Кальонов, провадження по Щепцову теж є. Але вони толком не розслідуються. Вони просто заглохли. Как бы мы не, знаете, не в спящем режиме. То есть они не закрыты, они там в архив не сброшены, ничего. Они просто заглохли. Вот вы правильно выразились.
Ніхто не займається тим полком. Також ми запитували і про ймовірність екстрадиції стосовно цієї персони у Мін'юсті. І там відповіли, що такого не знають. Тож, виходить, показали на загал яскраву картинку про викриття злочинного групування, а в результаті маємо кримінальні провадження, розслідування яких йде роками, і суди, які затягуються до безкінечності. І цілком можливо, що згодом ці історії завершаться нічим. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.